Пане прем'єр-міністр, по-перше, хочу подякувати вам за цю особисту зустріч. По-друге, я отримав від вас заяву сьогодні про звільнення. І у зв'язку з останніми конфліктними ситуаціями чи зі скандалами, як завгодно, скажімо так, з дуже неприємною ситуацією. І ви знаєте, яке у мене особисте до вас ставлення. І ви це прекрасно знаєте. І особисте ставлення до вашого молодого уряду. Я подумав. І мені здається, що правильно буде. Моє наступне рішення. Я вирішив надати вам шанс. І шанс вашому уряду. Якщо ви вирішити деякі речі, які сьогодні дуже важливі, які дуже турбують наше суспільство. Перше, заробітні плати. Ви знаєте це питання, ми піднімали це питання. Я дуже вас прошу, щоб ви запропонували Офісу Президента і мені особисто нову концепцію заробітних плат всіх міністерств, всіх відомств, замміністрів та будь-яких інших державних компаній, очільників цих компаній, заступників цих компаній. З розумінням, де ми живемо з вами, і з розумінням тих чи інших міністрів, де ми живемо, в якій складній ситуації, незважаючи на їх досвід, незважаючи на їх практику, і навіть незважаючи на їх, вибачте за таке словосполучення, на їх ринкову ціну. Але це повинна бути нормальна заробітна плата. Ми розуміємо, що це дуже серйозні фахівці, але я хочу отримати від вас і мати з вами спільну думку, спільну думку з тими чи іншими міністрами, що отакі заробітні плати можуть бути сьогоденні, сьогодні в Україні. В такій ситуації, в якій знаходиться наша економіка. Ось коли ви і ваш уряд, ви піднімете цю економіку, можемо піднімати ці заробітні плати. І якщо хтось з міністрів, і дійсно, і нам, на жаль, буде з вами, напевно, складно прощатися з кимось з них через те, що вони не можуть працювати на ту чи іншу зарплату, яку ви запропонуєте їм, якщо навіть це буде складно з ними прощатися, прийдеться прощатися. Ми не можемо собі сьогодні це дозволити. Але ще раз кажу, з приводу заробітних плат, вони повинні бути нормальними, на які можна нормально жити, і відповідними їх статусу. Друге, що я вас дуже прошу, розібратися з більш складним питанням, тому що якщо в першому питанні все залежить від вас, впевнений, то у другому питанні не все залежить від вас. Мало того, я думаю, що не дуже багато залежить від вас, але я дуже хочу у вас розібратися з ситуацією, яка теж обернеться великим скандалом НАК «Нафтогазу». З приводу їх відсотка, які вони отримують з 2,9 мільярдів доларів, які ми отримали від Російської Федерації. З тим відсотком, що вони отримують згідно контракту 29 мільйонів доларів. Вони теж повинні бути не тільки прагматичними менеджерами, а ще й залишатися людьми. Знайти вихід з цієї ситуації. Запропонувати виход з цієї ситуації. Чи вони вас почують? Чи вони не почують вас, тоді вони почують людей? Чи юристів? Чи ще когось? Чи буде повністю перезавантажений НАК «Нафтогаз»? І ми з вами повинні розробити повністю стратегію, як це зробити тоді. Третє питання, що стосується Кабміну. У мене немає жодного відсотка думати про те, що хтось з них нечесна людина. Чи жоден відсоток думати про те, що вони непрофесійні люди. Я пам'ятаю, яким чином ви обирали цей уряд, як ми з вами спілкувались, як ми спілкувались з ними, як бачили їх стратегію, бачили їх команду. Але ми хочемо з вами зміцнення сьогодні, зміцнення уряду. Тому я вас дуже прошу знайти слабкі місця і замінити
тих чи інших керівників того чи іншого міністерства згідно їх професійним даним. Ще раз кажу, не згідно їх людських, людського потенціалу, людських даних. Ми розуміємо, що вони всі нормальні люди. Четверте. У нас з вами було об'єднання деяких міністерств. Я думаю, що з самого початку це було правильне рішення, тому що у нас, і ви це прекрасно знаєте, і неодноразово говорили, що у нас професійний кадровий голод, тому ми об'єднували деякі міністерства. І у нас не дуже великий бюджет, тому із цієї причини теж об'єднували деякі міністерства. Але мені здається, що час показав, ми бачимо, що деякі міністерства повинні бути розділені. Ми бачимо, що є питання до, напевне, є питання до Міністерства економіки, тому що воно займається всім, і сільським господарством. І зараз мені здається, що потрібен новий концепт і новий підхід. Може бути, що це стосується Міністерства культури і Міністерства ветеранів. Тобто це ситуація, і я хочу теж побачити від вас ці пропозиції. П'яте питання стосується роботи уряду і вашої особистої роботи з депутатами Верховної Ради і роботи з комітетами. Я дуже вас хочу попросити, щоб ми налагодили цю роботу. В якому сенсі? Тобто ви глибоко в економіці, глибоко во всіх сучасних процесах, глибоко в всіх процесах, які відбуваються в уряді. Наші депутати цього не знають. І коли вони отримують законопроекти рішучі, непопулярні іноді, так, які реформаторські, і вони не мають час навіть з ними нормально ознайомитись, нормально попрацювати в комітетах, це ненормально. Зовсім. Налагодити цей процес, налагодити діалог з депутатами Верховної Ради. Що стосується в цілому мого рішення, хочу вам нагадати саме початок нашої роботи. Я з цього сьогодні почав, з того, що суспільство в цілому і я надали вам і уряду великий відсоток довіри. Великий відсоток. Тому мені здається, що ви ще по цих відсотках великий надали, правильніше навіть сказати, великий кредит довіри. Кредит довіри. Тому мені здається, що ви ще не розрахувалися за цей кредит перед нашим суспільством. І у вас достатньо енергії це зробити. Я дякую за довіру, пане президенте. Дійсно є недоліки в роботі. Ви дуже точно перелічили задачі, які, на мою думку, мають бути виконані. Тому ми обов'язково всі ці задачі, поставлені вами, уважно вивчимо і в найближчий час спробуємо виконати. У нас незабаром, 14 грудня, відповідно до закону, є обов'язок, як у уряду, представити парламенту. 14 лютого. 14 лютого є обов'язок представити парламенту проміжний звіт про нашу роботу. І я думаю, що це прекрасна ідея, прекрасна можливість глибше продемонструвати, пояснити, поговорити з парламентом про стратегічні речі, про те, що ми плануємо. Ви сказали, що звіт буде 14-го. Да. Я думаю, що ми повинні все це зробити до наступної сесії і до 4 лютого. Тобто звіт у вас буде. Це можливо, да. Якщо можна, це зробити до 4 лютого. Домовились.